Далі в марафоні «Єдині новини» ми говоримо про посилення тиску на українців, які живуть на окупованих територіях. Російський диктатор підписав закон, яким дозволяє депортувати українців з окупованих територій, які не отримали російський паспорт. Указ Путіна передбачає, що громадяни України або власники паспортів маріонеткових ДНР та ЛНР мають або стати громадянами Росії, або заявити, що не бажають цього робити. Ті, хто оберуть другий варіант, з 1 липня 2024 року вважатимуться іноземцями, відповідно, можуть бути депортованими. Окремий пункт указу стосується депортації тих, хто нібито створює загрозу національній безпеці Росії. Про це ми поговоримо з гостю прямого ефіру, міністеркою пані Іриною Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірина, дякую, що долучаєтесь. Отже, що робити зараз українцям, які на окупованих територіях отримали от таку нову вимогу російського законодавства? Дякую за запитання. Дивіться, найперше треба розуміти, що це черговий крок агресорки, так, для того, щоб не дати нашим громадянам, які перебувають тимчасово на ТОТ, так, на тимчасово окупованих територіях, виїхати в даному випадку з них. Тому що гуманітарні коридори не працюють. Вони не працюють уже декілька місяців. І те, що зараз робить агресорка, це вона хоче продемонструвати, так, свою нетерпимість до тих, хто не взяв російський паспорт. Власне, сьогодні вранці я звернулася до Міжнародного комітету Червоного Хреста, а також до російської сторони з вимогою відкрити гуманітарні коридори для всіх, хто хоче виїхати на підконтрольну українському урядові територію. І ми вимагаємо це зробити для того, щоб українці змогли виїхати і не брати російські паспорти. Пані Ірина, а коли от ви можете розтлумачити цей російський закон, ви розумієте, чим погрожують росіяни, коли говорять, що українці, які не отримують російський паспорт, можуть бути депортованими? Куди вони їх збираються депортувати? Ну, власне, вони говорять про те, що вони їх депортують до третіх країн, поза як гуманітарні коридори не працюють. Якщо ми говоримо про декілька місяців тому, до прикладу, вони робили показові акції, начебто депортовуючи одного або декількох чоловіків чи жінок, власне, з тимчасово окупованих територій. Ми знаємо, що вони роблять і чому вони це роблять. Вони визначили для себе 10 вересня як дату так званих місцевих виборів на ТОТ. Їм дуже потрібно до цієї дати паспортизувати якомога більше людей. І тому, власне, мій заклик залишається незмінним, як і від початку широкомасштабного вторгнення. Не йти на співпрацю з окупантами, не брати їхніх паспортів за змоги виїхати або дочекатися нашої армії. Ми обов'язково деокупуємо ці території. Пані Ірина, до кого все ж таки прислухатися? Тому що омбудсмен Дмитро Лубінець в ефірі телемарафону висловив також свою думку щодо цього указу росіян про паспортизацію на тимчасово окупованих територіях. Він закликає, не те, що закликає, а ну, говорить свою власну думку, от пряма мова. Насправді, думаю, що всі громадяни України, які відмовляться від російського паспорта, їх просто заарештують. І я би порадив брати російський паспорт. От до кого все ж таки нам прислухатися? Нас теж через інтернет мають змогу все ж таки дивитися і на тимчасово окупованих територіях, через VPN. От як би ви прокоментували цю заяву пана Лубінця? Дивіться, я профільний міністр ТОТ, так, і в мене не може бути своєї власної думки. Або вона у мене є, але залишається поза робочим часом. І на сьогодні політика і позиція держави. У мене державницька позиція. Це територія України, тимчасово окупована територія. Ми обов'язково деокупуємо наші українські землі. І якщо ми говоримо про співпрацю з ворогом, а паспортизація є одна з форм співпраці, тому що я ще раз кажу, вони готуються до виборів уже до 1 липня. За даними, які ми отримуємо від наших розвіддджерел, вони збираються посилити тиск на українців щодо отримання таких паспортів і все, що з ним пов'язано. Це і мобілізація, і все інше. Ми зараз не будемо це перераховувати. Власне, щоб вберегти наших людей від співпраці з ворогом, наша позиція як міністерства, як члена уряду полягає у тому, щоб не йти на співпрацю з ворогом, дочекатися, якщо немає змоги виїхати. Хоча я вважаю, що потрібно зробити все, щоб виїхати з цих територій. До прикладу, сотні тисяч людей скористалися можливістю і виїхали. І це роблять щодня, намагаючись виїхати або через український
Крим або навіть через Росію, через треті країни знову ж таки заїжджають в Україну. Саме тому я ще раз звертаюсь до Росії з вимогою відкрити гуманітарні коридори і дати можливість українським громадянам покинути територію ТОТ. Ірина, з того, що ви говорите, ви вважаєте, і я так розумію, далі буде кваліфікуватися отримання російського паспорта як співпраця із ворогом. А про що нам говорить досвід звільнення Херсона? Бо там теж були люди, які чи то за покликом серця, чи то вимушено отримували російські паспорти. Що було після звільнення Херсона? Який досвід? Дивіться, не тільки Херсона, і Харкова, так і Харківщини. Я не кажу, що отримання паспорта – це дорівнює колаборації. Ні. Ми говоримо про те, що те все, що тягне за собою отримання паспорта, а ми, і зараз, я так розумію, мене чують на ТОТ, я дуже на це сподіваюся, знаємо, про що я зараз говорю, так? Що це є спонукання до співпраці. Так? Ворог вимагає написати добровільну заяву, потім від усіх, хто працює у державній сфері, або навіть від пенсіонерів, які в інший спосіб не можуть отримати пенсію, так? Ворог вимагає отримати російський паспорт. І далі я не буду зараз все продовжувати, що вимагає ворог. Але на сьогодні досвід Херсонщини, досвід Харківщини, до прикладу, брали участь у референдумах, так? От ви можете зайти на сайт СБУ, в телеграм-каналі СБУ, щодня оголошені підозри. Щодня чергові і чергові люди отримують підозри за свою діяльність під час тимчасової окупації. Я хочу вберегти людей. Я не хочу, щоб потім люди страждали. І маю святий обов'язок це повідомити. Пані Намагатися утриматись від отримання паспорта і від співпраці. Пані Ірина, а що відбувається з українськими паспортами? Ви, напевно, вже знаєте, як це відбувається на окупованих територіях. Чи росіяни якимось чином намагаються вилучити українські паспорти? Чи українці їх ховають кудись подалі, отримують для виживання, наприклад, російський паспорт, а потім його російський паспорт викидають? Ви праві, люди отримують, ховають подекуди. Дуже важко перетнути так адмінмежу, коли Росія проводить обшуки, коли Росія вимагає так або вилучає українські паспорти. Люди не можуть пройти фільтраційних таборів, так званих, людей затримують за в тому числі український паспорт. Тому якщо людина отримала паспорт для того, щоб виїхати, це одна категорія. І я, наприклад, закликаю в даному випадку, якщо потрібно отримати паспорт, а іншого способу зараз немає, якщо ще півроку тому це були різні способи і можна було з українським паспортом виїхати, зараз цього немає. Звичайно, що потрібно робити все, щоб виїхати і врятувати себе і рідних. Пані Ірино, ви говорите і такі заклики щодо того, аби росіяни дозволили організувати гуманітарний коридор, аби люди могли виїхати з тимчасово окупованих територій. В разі, якщо гіпотетично така домовленість буде досягнута, а чи ми готові всіх бажаючих вивезти з тимчасово окупованих територій? І як ви собі це уявляєте, гуманітарний коридор, наприклад, тому що люди ж там не всі мають можливість чи то на зняти маршрутку, чи то заплатити за якісь транспорти, щоб добратися до лінії розмежування? У нас є досвід організації гуманітарних коридорів, і ми зробимо все, щоб наших людей, де ми домовимося про відкриття гуманітарних коридорів, зустріти і розселити. Для нас це наші люди, і ми їх чекаємо. Ну, а якась відбувається взагалі офіційна, як це сказати, на офіційному рівні домовленості з росіянами щодо цих гуманітарних коридорів? Ну, я, власне, звернулася сьогодні з листом, нам у цьому допомагає наша розвідка, а також звернулися до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони зобов'язані і мають відповідний мандат на проведення перемовин щодо відкриття гуманітарних коридорів. Такі офіційні листи надіслані, і ми очікуємо позитивної відповіді. Пані Ірино, і наостанок, скажіть, будь ласка, чи потрапляють українці, які отримали російські паспорти, оцей реєстр громадян Росії, і чи можна стверджувати, що в будь-якому разі перелік всіх тих, хто отримав російський паспорт, буде, ну, зокрема, вам відомим? Так що казати, він уже відомий. Наші розвідслужби це знають і мають такі реєстри. Росія спеціально викидає дані про таких людей, щоб відрізати таким людям потім шлях додому. Вони, власне, на це і розраховують. Тому і є мої застереження, будь ласка, щоб потім не пояснювати, так, чи це був примус, бо ми однозначно вважаємо, що все, що робить Росія як держава-окупант на ТОТ, на сьогодні є примусом.
Тобто і паспортизація, і мобілізація, і депортація – все це є примусом. Вона вчиняє геноцид на сьогодні щодо цивільного населення, зокрема дітей. Тому реєстри відомі, зрозуміло, що вони будуть поповнюватись, але я би дуже не хотіла, щоб там були наші українські громадяни. Пані Ірине, і дуже коротке запитання, чи є гаряча лінія зараз для людей з окупованих територій, які хочуть тут зрозуміти, як їм можливо скористатися схемою, взяти паспорт, але виїхати в Україну, де вони можуть про себе, по-перше, повідомити, що роблять це спеціальною метою, а по-друге, отримати від вас допомогу і підтримку? Так, 1548, короткий номер, дзвоніть. Дякую за коротку відповідь. 1548, всім, кому потрібна допомога на окупованих територіях, звертайтеся. Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції окупованих територій, була гостею прямого ефіру 1+1. Дякуємо.